Дніпровська художниця Ольга Рекун – переможниця першого етапу міської програми «Бюджет участі». На початку 2018 року вона презентувала свій проєкт – відновлений будинок бузкового кольору на вулиці Матроській. Тоді, розповідає, хотіла втілити ідею у тому будинку, в якому мешкає сама. Але зрештою відремонтували сусідній. Я проживаю в будинку ОСББ. І тоді мені не дозволили втілювати цей свій проєкт саме в моєму будинку. Сказали, бери будь-який будинок, тільки ЖЕКовський, тільки не ОСББ. Я і нині теж не розумію, чому це так. На прикладі свого вже реалізованого проєкту пані Ольга хоче перетворити увесь квартал на етнографічний комплекс. Чи можна буде це зробити в рамках бюджету участі, поки невідомо. Якщо ні, то художниця сподівається все ж таки відновити свій будинок. Це будинок, який колись полонені німці їх будували. Вони добре збудовані, ще не одне десятиріччя вони можуть нам послужити, але в силу нашої такої безгосподарності вони прийшли в такий вигляд зовсім непрезентабельний. Департамент інноваційного розвитку міської ради запропонував зміни до положення про бюджет участі. До обговорення нової редакції запросили учасниць і учасників програми. Отже, в оновленому положенні визначений лише електронний вигляд подання проєктів, внесені доповнення до розділу етики. Замість двох категорій проєктів будуть три – гуманітарні, муніципальні і освітні. Зміни стосуються також розширення можливостей авторів і авторок. Ми пропонуємо, що якщо за об'єктивних причин, наприклад, там 8 раз не відбулися торги, не прийшли там, або якісь інші були непереборні причини для того, щоб цей проєкт не зміг реалізуватися у цьому році, щоб цей проєкт мали можливість реалізувати наступного року і виділялось під те відповідне бюджетування. Нове положення бюджету участі з остаточним варіантом змін мають підтримати депутати на березневій сесії міської ради. Георгій Марков, Олександр Височий, новини 9 каналу.